27 по 29 жовтня в Хусті проходив міжнародний турнір з футболу серед учнівських команд European School Football Cup Хуст 2021-U15. Юні футболісти та футболістки з Ужгорода, Миная, Виноградова, Мукачева, Міжгір'я, Кішварда, Угорщина та Хуста зустрілися на одному полі та активно змагалися за перемогу. Сьогодні відбувся турнір. Він продовжувався на протязі 3 днів у місті Хуст. Надзвичайно приємно серед юнаків 15 років. Дійсно, багато вражень. Ви бачили дуже спортивні баталії. І дійсно, цей красний стадіон прийняв ці змагання. І надзвичайно це приємно, що відбулося в місті Хуст. Цього року ми стали чемпіонами Закарпатської області з футболу. Це, звісно, нас надихає. І ми, звісно, будемо підтримувати юнацький футбол і продовжувати, адже молодь – це наше майбутнє. Сьогодні відбулося вже урочисте закриття турніру. Фінальну гру зіграли команда Академії футболу «Мункач» міста Мукачево та спеціалізована ДЮСШ Олімпійського резерву міста Ужгород. Серед дівочих команд третє місце зайняла команда «Міжгір'я», друге місце зайняла команда з міста Ужгород, з ДЮШОР. І переможцем турніру серед дівчат стала команда, місцева команда, команда «Хуст». Серед хлопців третє місце виборола команда ФК «Минай», друге місце зайняла команда з міста Ужгород з ДЮШОР, і переможцем турніру стала команда футбольна академія «Мункач». Учасники кажуть, хоч це і були змагання, але атмосфера надзвичайно позитивна. Хуст привітно зустрів гостей, та навіть погода посприяла гарній грі. Хороша организация турнира, условия, которые нам организовали здесь. Здесь мы не ставили прежде всего результат. Мы приехали людьми, которые меньше играют на чемпионат Украины, сейчас дать им игровую практику, но все же все хотят выигрывать. И так получилось, что мы сегодня выиграли этот турнир. Хороший результат, с хорошим настроением едем домой. С минимальным рахунком выиграли команду с ДЮШОР. Мали больше выигрывать, но не реализовали свои моменты. А так все добре. Гра была больше спокойна, но после первого тайма больше моментов біля наших моментов, так было напряжено в другом таймі. Все дуже сподобалось на турнірі, все пройшло на дуже хорошому якості. Хочу поблагодарити тренера і організатора турніру, що дав нам змогу участвувати в цьому турнірі. Все дуже сподобалось. Перше місце, ми дуже раді, що гарний кубок, медалі. Все подобається. Демонстрували свої спортивні вміння на полі та змагалися за кубок і дівчата. Цей матч був неперевершений. Ми грали так, як ми грали перший. Нам була дуже важлива гра Ужгорода і Міжгір'я. Ми всі вболівали своєю командою за Міжгір'я, щоб счет був невеликий. Ми виграли 17-0, Ужгород 16-0, тому ми стали переможцями і кубок залишається в Хусті. Ми дуже вдячні організаторам, тому що на такому рівні, коли проводяться такі турніри, як міжнародні турніри, це дівчата показують те, що вони тренувалися роками, показують, на що вони спосібні, як вони можуть зіграти. Я дуже радий, що все-таки команда наша з Хуста доказала всім, що ми недаром працюємо, недаром тренуємося і показуємо хороші результати. Я щиро дякую всім організаторам, дякую всім, хто підтримує жіночий футбол. Міжнародний футбольний турнір став яскравою спортивною подією для Закарпаття та вкотре довів, що наш край хоче та може розвиватися в цій сфері, адже наші команди показали справді хороші результати та здобули першість.